Спалах виник після поминального обіду, який виник 19 червня в Ярмолинецькому районі, в селі Нове. Учасників було 47, і станом на 21 число, 21 червня, всього захворіло 15 осіб, всі дорослі, всі захворілі, госпіталізовані в інфекційні відділення Ярмолинецької центральної районної лікарні. Один хворий був госпіталізований в Віньковецьку ЦРЛ і троє в Хмельницьку міську інфекційну лікарню.